Вітаю на годиннику 17:00 в ефірі ЮА Поділля. Інформаційний випуск. Для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 39 нових випадків захворювання на COVID-19. Серед них 16 осіб із міста Хмельницький. Одужало від COVID-19 ще 16 осіб. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1459 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 1079 осіб. Зафіксовано 33 летальних випадків. У селі Зубарі Ізяславського району 100 дворів, де проживає понад 200 осіб. Місцеві кажуть, 20 років тому тут проживало 350 осіб і всі мали роботу. Потім село почало занепадати, а молодь виїжджати у пошуках кращої долі. Сьогодні, у Міжнародний день молоді, знімальна група Суспільного з'ясувала, чи повертається молодь до села у пошуках роботи. Деталі розповість Леся Боровець. Жителька села Зубарі Ізяславського району Анна Коцерблюк закінчила цьогоріч 11 клас. Каже, планує вступати до вишу у місті Рівне. Обирає між фахом журналіста та вчителя початкових класів. Я люблю дітей, діти люблять мене. І більш підходящої для мене професії, як вчитель початкових класів, не було. Можливо, говорять, що я дуже комунікабельна, можливо, я подам на журналістику, але як для мене, то це дуже важка професія. Дівчина каже, до рідного села після навчання у виші повертатися не планує. Тут залишатися в селі перспективи зовсім ніякої немає. Можливо, буду навідувати тут батьків, але нічого більш серйознішого я тут не планую. Молодь тікає, вона шукає роботу і більшість тікає за кордон, тому що тут поблизу навіть ніякої немає. Достойний, щоб високо оплачувати, то зовсім немає нічого. 22 роки тому вийшла заміж і переїхала у село Зубарі Світлана Гончарук. Вона мати 5 дітей. Каже, зараз роботи в селі нема, тому чоловік їздить до Києва на заробітки. Вона доглядає за молодшими дітьми, а старший син живе і працює у Львові. Не хоче сюди повертатися, бо йому там воно подобається. В нього там хороша робота, він знімає квартиру. І каже, він сюди не повернеться, він сюди не рідко приїжджає. Це може бути раз, а то два рази в рік. Все. Він сюди сказав, він сюди навіть не бачить туди-сюди зовсім ніякого повернення в це село. Цьогоріч її донька Вероніка Гончарук закінчила 11 класів і планує їхати в Рівне, здобувати професію кондитера. Це була моя мрія – стати кондитером. Маю поступати в Рівненське професійне училище на кондитера і не збираюся повертатися в село. Бо тут немає ніякої перспективи роботи і навчання. Мої однокласники не повертаються в село, вони остаються жити в городі. Багатодітна мама Світлана Гончарук додає, планують цією родиною переїхати жити до Шепетівки. Планували придбати дом, ну не знаю, чи нас воно, ну ми хотіли б, може що нас і вийде звідси виїхати, я то хотіла. Бо в мене ще є троє дітей, коли ми випускниці, в мене є ще троє дітей, дві дівчинки. І хлопчик. П'ятеро. Старшому 20, дівчинці 18, ще для дівчинки 11, 6 років і рік і 6. Жінка каже, щоб молодь поверталася в село, потрібно створювати там робочі місця. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Голова Тишевицької сільської ради, до якої входить село Зубарі, Лариса Розумнюк, каже, роботу надають місцеві фермерські господарства, є попит на робітничі професії. Та додає, попри це молодь виїжджає з села. Всі землі здані в оренду, машина приїжджає, забирає. Тільки вони знаходяться в Михневі, знаходяться в Васьківцях, але підвоз можна. Трактористи є попиту, механізатори, шофера, вони всі в попиті. Так як для жінок, то дійсно, що нема таких робочих місць. Багато ще виїжджають просто на Київ, на Польщі, на Хмельницький їдуть, працюють. Ну, на місці немає. І перспективи такої немає, щоб розвиток був. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 15 медалей здобула команда Хмельницької області на чемпіонаті України з веслування на байдарках та каноє серед молоді до 23 років та юніорів. Відбулись змагання у Дніпрі. Про це розповів тренер-викладач Хмельницької ДЮСШ номер 2 з веслування на байдарках та каноє Микола Кушта. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Вихованка Хмельницької ДЮСШ номер 2 Анастасія Дежинська посіла друге місце в каное-одиночці серед юніорок на дистанції 1000 метрів. Дівчина каже, карантинні умови вплинули на її результат. Дівчина довго не тренувалася. Під час карантину ми готувалися вдома, бігали, віджималися, прес, підтягування. І так ми 3 місяці майже тренувалися, і потім в червні місяці ми вернулися на базу і вийшли на воду. Тетяна Зозуля у парі з Анастасією Дежинською виборола 3-е місце у змаганнях в каное-двійці серед юніорок на дистанції 5000 метрів. Дівчина розповідає, змагань їй не вистачило. Веслування – це дуже гарний вид спорту. Тобто, ну, ти постійно перебуваєш на воді, гарні краєвиди. І ми зазвичай їздимо в інші міста на збори, на змагання. І це завжди нові місця, нові люди, нові знайомства. Ну, це все дуже гарно і надихає. Дівчина додає, має власний приклад для наслідування. Прикладом для мене веслування є Юрій Чебан, це дуже сильний каноїст, і він мене надихає на нові звершення. Карантинні умови значно знизили рівень підготовки у спортсменів, розповідає тренер-викладач Хмельницької ДЮСШ номер 2 з веслування на майдарках та каное Микола Кушта. Ці змагання особливі тим, що вони переносилися, відтерміновувалися на певний період. Підготовка до них була така, як сказати, з переривом в 3 місяці. Тобто те, що ми зимою напрацьовували, був перерив, воно трошки нас відкинуло назад. Проте результатами змагань задоволення, запевняє Микола Кушта. Взагалі добре, що ці змагання відбулись, що цей рік для нас не випав взагалі, що одні тренування і карантин, і все, і ми вилетіли. Тобто у нас була підготовка, була мета, ми зробили все, що могли. Ну, той результат, який ми могли, ми виконали. У загальному заліку команда Хмельницької області виборола 3 золоті, 4 срібні та 8 бронзових медалей. Наступні змагання відбудуться також у Дніпрі. Це буде чемпіонат України на байдарках та каное серед юніорів. З 17 по 21 серпня це має змагатися молодша вікова група 2004-2005 та 2006-2007 роки. Це у нас їде молодша команда з Хмельницького, вона вже сформована, буде представляти 30 чоловік. Андрій Гуменний, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Побачимось.